Вітаю! На телеканалі «Сфера» новини Рівненщини за тиждень. У студії для вас працює Тетяна Волкова. Комісія обласних та міських рад, медичні конференції, концерти і флешмоби. Про це та інше – далі у підсумковому випуску. Понад 200 тисяч пенсіонерів Рівненщини отримують більшу пенсію. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України провели перерахунок сум автоматизованим способом, тобто без звернення самих пенсіонерів. Які ж категорії отримали доплати, розкаже Павло Невесенко. Понад 220 тисяч жителів Рівненщини отримують більший розмір пенсії уже цього місяця. Середнє підвищення по області без виплати одноразової індексації складе 336 гривень. Втім, виплати будуть нараховуватися згідно категорій пенсіонерів. За результатами перерахунку отримують підвищення в сумі 100 гривень майже 64 тисячі пенсіонерів, від 100 до 200 гривень близько 9 тисяч, від 200 до 500 гривень близько 60 тисяч пенсіонерів, від 500 до 1000 гривень понад 15 тисяч осіб і від 1000 гривень отримують понад 8 тисяч осіб. Ще, крім того, 60 тисяч отримують одноразову індексацію, яка буде розбита рівними частинами по 1205 гривень. Вони отримують її в березні-квітні місяці. В профільному управлінні зазначають, що спільно з фіскальною службою за минулий рік до бюджету вдалося зібрати майже 4 мільярди гривень. Втім, при цьому наша область не є самодостатньою в плані забезпечення себе власними коштами на виплату пенсій. Цьому є декілька причин. Перша з них – демографічна. На 12 пенсіонерів у нас випадає 10 працюючих людей. Плюс до всього є велика заборгованість з відшкодування пільгових пенсій підприємствами. На лютий цього року сума боргу складає 128 мільйонів гривень. Перше – це рівний азот, це понад 44 мільйони гривень з відшкодування пільгових пенсій борг. Рівне сільмаш – 1,7 мільйона гривень борг. Підприємства, які знаходяться в процедурах банкрутства, але так само вони боргують значні суми. Це «Газотрон» понад 12 мільйонів гривень і Рівненський завод тракторних агрегатів понад 27 мільйонів гривень. Більше про підвищення пенсії з березня цього року розповіла заступник начальника профільного управління Тетяна Панащук. Якщо внаслідок перерахунку пенсії з 1 березня пенсія змінюється хоча б на одну копійку чи від однієї копійки до 100 гривень, встановлюється доплата до пенсії таким чином, щоб загальна сума підвищення не була меншою, ніж 100 гривень. Тобто ті особи, які мають право на підвищення з 1 березня менше, ніж 100 гривень, вони підвищення не отримають. Виплата перерахованих пенсій буде проводитись з 4 по 25 березня, тобто у терміни, визначені законодавством. Павло Невесенко, Віктор Терещук, випуск новин. Конкурс молодих виконавців сучасної пісні «Твоя зірка» прогримів у Рівному. Цьогоріч масштаб конкурсу збільшився, здобувши статус міжнародного. До українських виконавців, які представляли 15 областей, долучилися вокалісти з Молдови та Румунії. Переможців визначили у 5 вікових категоріях – від 6 до 25 років. На гала-концерті найбільшого вокального дійства побували і наші журналісти. Обіцянок ні, пробачень, все сталося сама собою. Учасниця з Молдови Олена Алфєріна вперше приймає участь у вокальному конкурсі «Твоя зірка». Цю українську пісню підготувала спеціально для фестивалю. В Україні виступає не вперше. Дівчина ділиться враженнями, розповідає, Рівне припало до душі, як і сама організація конкурсу. Це одно з тих міст, де організація шикарна, то, що дуже сильна конкуренція, це не може не радувати. Вот, тому мені все дуже понравилось. Цьогоріч конкурс «Твоя зірка» набув статус міжнародного. Окрім українських учасників, завітали співаки з Білорусі, Молдови, Румунії та Вірменії. Близько 90 співаків були поділені на 5 вікових категорій. Нас дуже порадувала вікова категорія 17-25 років. Це вже професійні артисти, і це була справжня насолода. Тут ми вже не оцінювали, ми насолоджувалися їхнім співом. Що стосується маленьких дівчаток і хлопчиків, які виступають у номінації
6-9 років. Вони були такі безпосередні, але співали досить дорослі пісні. На фінальному гала-концерті виступили найкращі з учасників. Особливо глядачів радувало те, що цього вечора можна було почути багато українських композицій. Співачка Іларія вже другий рік поспіль є членом журі конкурсу «Твоя зірка». Її тішить, що рівень вокалістів у цьому році значно зріс. Найголовніше – талантів стало більше. Значить, конкурс набуває популярності, і окрім того, він став міжнародним, стало набагато цікавіше слухати учасників, тому що є вже учасники не лише з України, з усіх куточків України, є ще учасники з Білорусі, з Молдови, з Вірменії. І я особисто бажаю фестивалю рости, розвиватися, розширювати географію. Організатори і надалі проводитимуть конкурс «Твоя зірка». Сподіваються, що у майбутньому до Рівного завітає ще більше учасників з різних країн, а українська пісня продовжить своє становлення у світі. Павло Невесенко, випуск новин. Спортивні розваги, ігри та пам'ятні медалі у Клевані у спортивному комплексі «База спорт» провели сімейний день. Батьки разом зі своїми дітьми прийшли до залу, аби позайматися спортом та весело провести час у колі друзів та знайомих. Побували на спортивному святі і наші журналісти. Гамірно та весело. Так у спорткомплексі «База спорт», що у Клевані, проводили сімейний день та залучали діток до спорту. Під керівництвом тренера Софії Годованюк дівчата та хлопці виконували вправу під веселу дитячу музику. Вирішили зробити діткам невеличке святко для того, щоб залучити діток разом з батьками, долучатися до спорту. Так виникла ця ідея сьогоднішнього нашого свята. Плануємо, можливо, відкрити секцію для діток, для того, щоб вони займалися, розвивалися, для того, щоб укріпляти їхні спинки, щоб вони були здоровими. Такий захід тут проводять вперше, адже раніше займались лише дорослі. Член Клеванського виконкому та меценат свята Сергій Мініч також підтримує таку ініціативу та розповідає, що сучасні діти занадто багато уваги приділяють гаджетам і зовсім забувають про спорт та ігри на свіжому повітрі. Тому проведення таких свят допоможе зробити дітей більш активними. Коли Софія звернулася до мене з такою ідеєю, я радо підтримав, і от сьогодні ми проводимо цей захід. Це сімейний день в спортивному залі «База спорт», яка знаходиться в Клевані, вона єдина на сьогоднішній день в Клевані. І особливо приємно, що такі власники і інвестори опікуються дітками. Вікторія Кан вже близько 8 місяців відвідує зал. Спочатку ходила сама, а тепер залучила всю сім'ю. Почала ходити у зал цей спочатку сама, потім поступово почали залучати дітей, тому що я розумію, наскільки важливий спорт в житті. Не можу сказати, що він є і був завжди в моєму житті, але наскільки це можливо, він присутній у мене, мого чоловіка. І приучаємо, стараємося діток приучати зараз вже з такого віку. Долучилися до святкування і гості з Рівного. Сім'я Бобровських приїхали до Клевані на запрошення знайомої. Розповідають, що у сучасному ритмі життя не завжди вистачає часу на відвідування таких закладів усією родиною. Тому впевнені, що сімейні дні дозволяють не лише займатися спортом, а й проводити час разом. Взагалі діти, особливо, в неділю є час для дітей, і вони дуже багато просиджують в комп'ютерах, планшетах. Це дуже корисно їх привести в такий зал, і для батьків це, на це дивитися, це велика втіха, що вони є, де подіяти свою енергію. Отримати якісь позитивні емоції. Щирі посмішки та зацікавленість. Такими емоціями дітлахи розглядають спортивну залу та навіть випробовують тренажери під наглядом дорослих. Таке свято точно припало їм до душі. Я тут вперше, але мені найбільше подобається бігова доріжка і драбини для підтягування. Мені дуже сподобалось. Я не хочу це місце покидати. От я хочу туди бути 5 днів. А ще мені дуже подобається тут твини. Мені тут дуже подобається. Тут багато діток і нам тут весело.
Наразі у спорткомплексі немає занять саме для дітей, але організатори запевняють, що найближчим часом виправлять цю ситуацію, а поки що планують і надалі проводити цікаві та веселі сімейні дні. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Чи знайде місто 2 мільйони гривень, які потрібно сплатити МГУ, згідно рішення суду? Та чи отримають спортсмени міста квартири, які їм належать за законом? Та через кого не розглянули два питання, що були у порядку денному? Про це дивимося далі у сюжеті. При розгляді питання про зміни у бюджеті Рівного на 2019 рік на бюджетній комісії гостро обговорювалася проблема виділення 2 мільйонів Міжнародному економіко-гуманітарному університету, адже згідно рішення суду МГУ повернуло будівлю дитячого садочка місту, а натомість міська влада має сплатити компенсацію. Міський голова говорив, що буде включено в цей бюджет основний, цих 2 мільйони, щоб компенсувати МГУ. Тому пропозиція все-таки віднайти цих 2 мільйони для того, щоб компенсувати і забутися з МГУ. Пропозиція моя все-таки включити цих 2 мільйони в бюджет, компенсувати і тоді далі судитися. Проект рішення щодо виділення житла спортсменам, які прославляють наше місто на міжнародних та світових змаганнях, також мав певні доповнення. Зокрема, у депутатів виникли питання, чи всім, хто займає призові місця, виділяють житло або земельні ділянки. Спортсмен із інваспорту Рожко Василь на Кубку світу посів перше місце, і саме є звернення, саме є доручення міського голови щодо покращення житлових умов. Саме тому ми підготували проект рішення зміни у програму. Крім того, на комісії представники управління ДСНС у Рівненській області звернулися з проханням безкоштовно надати їм кузов тролейбуса для того, аби проводити тренування протипожежної безпеки. Це рішення депутати одноголосно підтримали. Із числа списаних тролейбусів надати їм для проведення занять з аварійно-рятувального загону, який буде доставлений на полігон, і там будуть проводитись на цьому тролейбусі чи кузові тролейбуса з сидіннями, з дверками, з вікнами проводитись навчання, яким чином спасати людей у разі потрапляння в шляхово-транспортну пригоду. Також депутати підтримали рішення медичної комісії щодо підвищення фінансування на лікування двом хворим дітям. Гормонозалежна дитина, сума із 3 тисяч до 10. І 43-я дитина з генетичним захворюванням 2012 року, крім того, що ще є захворювання щитовидної залози, із 3 тисяч до 6993 згідно кошторису. Та не всі питання були розглянуті. Два з них депутати вирішили зняти щодо земельних ділянок на вулиці Князя Володимира, які мають виставлятися на земельні торги. Адже за протокольним дорученням профільної комісії вже вкотре не з'явився заступник начальника управління містобудування та архітектури, який і мав доповідати з цього питання. Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський, випуск новин. Уже незабаром жителі Рівненщини зможуть смакувати так званими пожежними солодощами, які були створені за ініціативи самих рятувальників. Що входитиме до їх складу, яка ціна таких цукерок та де можна придбати, розкаже Діана Храбан. Солодощі для справжніх героїв. Рівненські рятувальники у співпраці з місцевим художником-дизайнером Олексієм Огнем та за активної підтримки місцевих кондитерів розробили цікавий проєкт пожежних солодощів. Дану ідею ми дивилися, її ніде не було. Креативно. Чому так вирішили? Тому що, ви знаєте, що Рівненщина славиться у нас виробництвом надзвичайно смачних і корисних цукерок, що саме головне корисних, і є в нас і дубинські, і гощанські цукерки. Ми вирішили, поспілкувалися з кондитерами з Гощанщини, вони радо пішли нам на зустріч. На коробці солодощів зображена перша державна пожежно-рятувальна частина, яка є найстарішою на Рівненщині. Таку ідею оформлення вчилив у життя місцевий художник-дизайнер. Я малюю дуже багато міст наш. Я його люблю, фанат, можна сказати. І це одна із причин намалювати ще його. Тому дуже гарна ідея пожежників виникла, а я служив в пожежних військах. Це мені дуже рідне. Тому малювати машини, пожежні, червоний колір з моїм прізвищем – це саме святе. У головному управлінні ДСНС переконані, що така ідея є не лише оригінальною, але й корисною. Такі цукерки, відверто кажучи, дуже приємно комусь подарувати на день народження. Особливо ми дуже часто проводимо різноманітні громадські акції. Ходимо по школах для дітей. Подарувати для дитині – це просто-напросто мега-супер-шквал задоволення, думаю. Так? Цікава ідея. Ми моніторили соціальні мережі і помітили, що
багато хто підтримує. Я б сказав би навіть не багато хто, а всі на 100%. Натомість склад коробки теж непростий, адже саме для цих солодощів виробники створили спеціальну цукерку з перцем, аби максимально точно особити образ тих героїв, яким вони презентовані. Розробили спеціально під цю коробочку цукерку з каєнським перцем. Вона не дуже гостра, але такий приємний післясмак. Цікава, дійсно цікава цукерка. 7 видів цукерок, по 2 цукерки і одненька. Яблуко-журавлина там одна. Такі цукерки можна буде придбати уже незабаром і за доступною ціною 65 гривень. Діана Хребан, Дмитро Грабовський, Павло Невесенко. Випуск новин. Рукотворний шедевр без аналогів до 105-ї річниці часу виходу першого окремого видання драми «Феєрія лісова пісня» Лесі Українки рівненська письменниця створила надзвичайну рукотворну книгу-мініатюру, яка не має аналогів у світі. Чому такий виріб вважається унікальним та які в ньому особливості, дізнавалася Діана Храбан. Вишита мініатюра Лесі Українки «Лісова пісня» – перше рукотворне видання великої письменниці з Рівненщини Олени Медведєвої, виконане в жанрі ужитково-прикладного мистецтва. Перед мініатюрою, перед цією вишитою крихітною книжечкою були вишиті фоліанти, були інші артбуки, тому це ніби як продовження мрій. Ось та крихітна книжечка вишита була до дня народження Лесі Українки. І не даремно, тому що навіть цього року ми святкуємо 105 років з дня виходу в світ лісової пісні. Саме 105 років тому ця книга прийшла до людей і її почали читати. Пані Олена розповіла, що книга, яка вміщує в собі 18 сторінок, створена мовою оригіналу, при цьому відповідає усім світовим стандартам мініатюри. Книга має право називатися мініатюрою, тому що вага її становить 70 грамів, висота сторінки 7 сантиметрів, хоча допустима норма 7,6, висота обкладинки 9 сантиметрів і кількість сторінок 18. Звичайно, що це уривочок лісової пісні, вишиті найважливіші слова, які були покладені на папір Лесею Українкою. Приємно, що при створенні цього крихітного видання, який виконаний технікою стебнівка, на першій сторінці вдалося зобразити Лесин портрет. Текст вишивається лише стебнівочкою, тому що він має гарно читатися. Це ж не лише книга мистецька, це справжня книга, яка читається людьми. І, звичайно, оздоблюється візеруночком, вишитим хрестиком. Натомість зберігається вона у невеличкій скрині, яка оздоблена різьбленим візерунком дубинського майстра Миколи Бондарчука. З мого боку була пропозиція створити таку скриню, але саме візерунок вибрав він. Нині унікальний артбук разом із іншими книгами майстрині перебувають в експозиції на виставці Волинського краєзнавчого музею і згодом повернуться до Рівного. Діана Храбан, Віталій Лазарчук. Випуск новин. Суперечка через котел. Рівнетеплоенерго хоче запустити сучасний твердопаливний котел на одній із котелень. Місцеві ж мешканці проти, адже у них не запитали їхньої думки і вже встановили новинку в установі. Жителі прилеглого до котельні району обурені, кажуть, що твердопаливну установу уже тестують, адже чути неприємний і шкідливий запах. Тему продовжить Павло Невесенко. Ось цей новий твердопаливний котел став яблуком розбрату між місцевим теплоенерго та жителями мікрорайону. Директор Рівнетеплоенерго Олександр Корчинський каже, якщо сучасний котел запустити в експлуатацію, від цього виграють перш за все мешканці опалюваної території. Заощаджуємо газ, це по-перше. По-друге, ми його не купуємо ніде додатково. І що головне, якщо ми зараз зможемо його запустити, а це залежить тільки від депутатів Рівненської міської ради, то населення, яке приєднане до цієї котельні, цього літа буде отримувати гарячу воду. Місцеві мешканці проти запуску нового твердопаливного котла. Кажуть, його вже потрохи тестують, і від котельні йде неприємний запах. Вони ночі пропалюють і кожен ранок дим. А до нас дійшли слухи, що вони хочуть підключити третю школу до цього опалення твердого. Поки дома наші ні, бо в нас газ, а нам воно не потрібне. Втім, у Рівнетеплоенерго запевняють, котел поки не працює, адже на його запуск необхідний дозвіл депутатів Рівнеради. Плюс до всього, шкідливих викидів у атмосферу буде насправді менше, ніж від котлів газових, завдяки фільтру, що встановлений на новому приладі. Параметри його викидів у атмосферу приблизно у 2-2,5 рази у меншу сторону відрізняються від тих нормативів, які сьогодні діють у нашій державі.
Проте Олена Мінтенко, яка мешкає у сусідньому від котельні будинку, нарікає на рівне теплоенерго. Каже, у громади не спитали, потрібен їй твердопаливний котел чи ні. Якщо це буде екологічно чисто, збережені всі документи, всі належним чином, згідно чинного законодавства, виконати всі норми еко і тому подібне, питань нема. Но якщо це буде в оборот населення, тобто через голову громадського обговорювання, ви знаєте, ми ляжемо, ми встанемо всі громадою на сесії. Своє незадоволення перебігом подій висловив і депутат Рівнеради Роман Стасюк. Він наголошує, що вся процедура від встановлення до запуску нового котла має бути законною. Якщо на сьогоднішній день дозволу на суборенду не давали новій структурі, а вони вже без дозволу поставили свої котли і запустили, без громадського обговорення, ну це просто, я рахую, це безпреділ повний. Повинні пройти громадське обговорення, що хочуть люди, які живуть навколо цієї котельні. Схоже, Роман Стасюк поділяє позицію мешканців-поборників нового котла. Чи то з міркувань об'єктивних, чи готуючи таким чином ґрунт електоральної підтримки для походу у велику політику. Моя думка, як представника людей, то треба спочатку, ми представники людей, секретар міської ради, я, якщо люди, ну дайте ж сказати, ви ж не в себе, ви зараз людьми зустрічаєте, то треба людей запитати, ну, і ми, як депутати, маємо прийняти рішення. У Рівнетеплоенерго ж запевняють, варто спочатку протестувати твердопаливний котел, а вже потім робити висновки, а не навпаки. Адже він спрямований не лише на економію людських коштів, а й на збереження екології. Треба любе обладнання випробувати, але досвід інших областей, інших підприємств України, все ж таки, ну, сказали, що показує те, що все ж таки твердопаливні котли Варто встановлювати. Чи запустять новий твердопаливний котел в експлуатацію, мають вирішити депутати на найближчій сесії міської ради. Де дороги? Депутати Рівненської обласної ради обурені станом доріг регіону. На засіданні комісії один із депутатів звинувачував облавтодор у тому, що потрапив у ДТП, не розминувшись фурою через погану дорогу, яку робило підприємство. Більше у нашому наступному сюжеті. Наболівше питання дороги депутати Рівненської обласної ради обговорили на комісії з економічних питань та комунальної власності. Вони вкрай незадоволені дорогами і їхнім ремонтом. Директор облавтодору Володимир Квачук пояснює, потрібні кошти. Ми просимо виділити кошти на обслуговування доріг. І у разі позитивного вирішення питання гарантуємо, що роботи будуть виконуватися за достатньою доведеним обсягом фінансування і будуть проведені якісно, вчасно і першочергово на ділянках доріг за узгодженням з Рівненською обласною радою. Тобто, якщо будуть у нас виділені кошти, це постійне утримання. Ми можемо робити картами, можемо робити ямковий ремонт. І там, скажімо, де буде прийнято рішення, там будемо працювати. Та депутати незадоволені, адже кошти, що виділяються на ремонтні роботи доріг, не приносять бажаного результату. За словами депутата облради Михайла Кирилова, займатися ремонтними роботами потрібно саме іноземним підприємствам. Навіть якщо це і буде затратно, проте надовго. Це 5 разів дорожче коштує, але краще платити платникам податків. Дороги в Рівненській області вкрай у поганому стані, а особливо участок до Радивилова, каже Василь Стецюк. До Дубну доїжджаємо, в Дубну посипано, з Верви до Радивилова нема, взагалі голольот. Та подивіться статистику, скільки аварій було за цей рік, тільки на цьому проміжку. Ну то вже не треба латати, то просто сіль викинути. Через ямковість біля села Малушка Березнівського району депутат облради Володимир Муляр ледь не запізнився на засідання, адже потрапив в ДТП із фурою. 2:40 назад я тільки що виліз з ДТП. За селом Малушка. Також депутати обурені дорогою Київ-Чоп. Проте директор облавтодору Володимир Квачук запевняє, що ремонтом цієї дороги займались іноземні фірми. Ми не робили, це робила іноземна фірма. Не робив облавтодор ні Рівненський, ні Волинський, ні Житомирський. Робила фірма «Онур», «Тодіні» і «Азеркорп». Вони робили капітальні ремонти. Чому вона полетіла? Це не до нас питання. Вже, ладно, ми не вміємо робити. Ну, вони ж то вміють робити. А вона пластами відлітає. Інше питання. Та сама ситуація на Львів. Да, ви кажете, там фінансування на «Онур» набагато краще. Ну, все одно ж вони зробили, і там зробили так, як положено. Вирізали акуратно, культурно. Добралися до того, що шару треба, що я вас маю вчити.
Нагадаємо, що раніше рівненські журналісти повідомляли, що начальник служби автодоріг у Рівненській області Петро Удовиченко здобув на посаді чималенькі статки. А доріг в області і досі немає, тому до сесії питання депутати не допустили і вирішили, що із утриманням доріг та фінансування має розібратись Рівненська обласна державна адміністрація. Слухати музику, чути гуркіт моторів та спів пташок – все це ми можемо почути, але є ті, для кого ця сторона життя є незвіданою. У Рівному зібралися небайдужі, аби поділитися власною історією та знайти рішення, як допомогти людям із порушенням слуху в регіоні. Більше про це – Катерина Сірук. Близько 100 осіб з порушенням слуху на Рівненщині наразі потребують негайного протезування, але держава їм в цьому не допомагає, хоча й зобов'язана, каже засновник громадської організації «Мама сина» із порушенням слуху Ірина Хомюк на круглому столі «Охорона вуха та слуху». Він втратив слух 7 років назад через травму голови. Єдина можливість чути, він може чути так, як звичайна людина, але для цього треба 820 тисяч гривень. Я 7 років назад не знала, що є державна програма, згідно якої повинні робити безкоштовно. Нас нам казали шукати кошти, благодійників, спонсорів, але в Україні таких фондів взагалі немає для дорослих, кошти знайти неможливо. Вартість однієї кохлеарної імплантації – 820 тисяч гривень, які має надати держава. Проте, за словами Ірини Хомюк, кошти ніхто не виділяє. Андрій Заблоцький встановив собі слуховий імплант, проте за власний кошт. І запевняє, що чути стало краще, тому вони потрібні людям з вадами слуху. Все набагато легше розбирати. Наприклад, в шумних місцях, там, де машини, в компанії, наприклад, перебувають. От, спілкуючись з людиною, і дуже легко розібрати, так само і по телефону. Ой, ці кохлеарні імпланти, вони не роздражають, наприклад, там звуки дуже, ну, дуже м'які. Батьки дітей та небайдужі мали можливість за круглим столом обговорити всі чинники захворювання та виявлення хвороби на ранніх стадіях. Лихоту я запідозрила у 9 місяців. Підтвердили нам її офіційно уже в рік. Тобто було втрачено великий час. Коли перший раз ми звернулися в поліклініку до педіатра, коли я сказала, що мені здається, що дитина не дочуває, мене педіатри заспокоїли, ніхто нас не направив ні на скринінг, ні до лора. Тобто є проблема ще в тому, що як люди, так і лікарі взагалі в районах не обізнані в цьому питанні. І така історія далеко не одна від того, що держава на них не звертає уваги, батьки дітей із порушенням слуху створюють організації, аби ділитись власним досвідом та знайти однодумців. Адже в Україні немає фондів, які могли б допомогти саме таким людям. При перевірці мені сказали, що ваша дитина глуха, ваша дитина інвалід. Я питала, що нічого не можна зробити, а можливо операцію. Мені сказали, ні, ніяких операцій. На той час дійсно ніяких операцій не робили. Змиритися з тим, що в чуючій сім'ї народилася нечуюча дитина, ну, доволі було складно і не вдалося. Головною метою такої зустрічі – це проінформувати суспільство, як важливо робити профілактичні заходи по збереженню слуху і звернути увагу влади на діагностику слуху в ранньому віці. Катерина Сірук, Андрій Криш, випуск новин. Флешмоб з поліцейськими. У Рівному відбувся захід, присвячений річниці з дня народження Тараса Шевченка, ініціатором якого стали патрульні поліцейські, що власним прикладом показали – пам'ять про видатного митця вічна, а читати його поезію – модно. Більше про учасників та атмосферу розповість Діана Храбан. Вічне і живе Шевченкове слово. До 205-річчя видатного поета, митця та новатора Тараса Григоровича Шевченка Рівненська обласна бібліотека для молоді спільно з патрульними поліцейськими організувала низку подій. Підготували мистецький проект, арт-проект спільно з патрульною поліцією міста Рівна, з молоді, бо там дуже багато прекрасних, розумних, талановитих, харизматичних молодих людей працює на радість рівнянам і захист, і прекрасні творчі особистості. Також у флешмобі «Мій Шевченко» взяли участь студенти з інших країн світу, які навчаються в рівненських вузах. Реве та стогне, Дніпр широкий, сердець вітер завива.
За словами пані Ніни, така сучасна інтерпретація потрібна для того, аби нове покоління розуміло, що є речі непідвладні часу. Нам важливо, щоб донести меседжі його в сучасному співові, рок-музиці, танці, поезії і розкрити, розшифрувати його коди власне для нас, як лідера, генія нації у 21 століття. Як справжні патріоти своєї держави не могли оминути таку подію представники патрульної поліції. Ми вирішили долучитися до акції, яку проводить саме ця бібліотека. Вирішили надати свої ідеї, кожен часточку якусь з наших патрульних поліцейських, які сьогодні тут будуть присутні, будуть брати безпосередню участь, вклав в цей задум свої ідеї. А от для Сергія Смалька це не просто захід, адже для нього Шевченко є символом батьківщини та рідної землі. У підтвердження цих слів є навіть татуювання із зображенням Кобзаря. Залюбки і задоволення вирішив долучитись до цього заходу, бо Шевченко для мене це є і певний як символ взагалі загальнонаціонального певного героя, також символ натхнення, символ боротьби за права і за свободу людей. Подібні заходи саме в такому форматі проводяться в обласній бібліотеці для молоді вже не вперше, збираючи велику кількість гостей, що вкотре доводить їх актуальність та цінність. Діана Храбан, Дмитро Грабовський, випуск новин. Скільки коштів місцевий бюджет витратив за 2018 рік? У Рівному місцеві начальники управлінь прозвітували про виконання бюджету за минулий рік, аби всі управління та ті, хто зацікавлений фінансовими витратами місцевої влади, дізналися про використаний бюджет. На що були використані кошти, розкаже Катерина Сірук. Начальники управлінь всіх галузей Рівного зібрались, аби прозвітувати про виконану роботу, зокрема про бюджетні витрати та надходження. Відтак, загальний обсяг доходів місцевого бюджету за 2018 рік становить 2,5 мільярда гривень. Найсуттєвіші джерела доходної частини бюджету у нас основним податком є податок з доходів фізичних осіб. До бюджету міста Рівного його зараховується 60% від сплати цього податку. Надходження склали 815 мільйонів на території міста Рівного. Біля 200 мільйонів гривень збільшився місцевий бюджет завдяки акцизному податку. 78 мільйонів було отримано від земельного податку. З кожним роком збільшуються і доходи від адміністративних послуг – 40 мільйонів. Окрім доходів, начальник управління бюджету і фінансів Рівного Віктор Шульга розповів й про витрати. Бюджет міста Рівного по видатках виконано в обсязі 2,7 мільярда гривень. Відповідно, на видатки, крім поточних доходів, от те, що ми назвали зараз, аналізували доходи, додатково спрямовані вільні залишки коштів бюджету в розмірі 186,7 мільйона гривень. Залучено до бюджету у 2018 році кредит Північної екологічної фінансової корпорації в розмірі 5,8 мільйона гривень. Це проект НЕФКО, 18-27 школа, утеплення і ремонт закладів. Окрім загальних видатків та доходів начальника управлінь, прозвітувались кожен по своїй сфері. Зокрема, начальник управління транспорту і зв'язку Віталій Миронюк розповів про видатки, які за минулий рік вдалося використати. В цілому за 2018 рік видатки по управлінню склали 83 мільйони 164 тисячі, із них загального фонду 46 мільйонів 325 тисяч і спеціального фонду 36 мільйонів 839 тисяч. Всі вони використовувались у відповідності до затверджених паспортів бюджетних програм і відповідних звітів про виконання цих програм. Про позитивну роботу управління праці та соціального захисту населення Рівного прозвітувала Віра Мельник. Зокрема, і про кількість людей, які отримали цього року субсидії. На реалізацію заходів соціального захисту населення 50 мільйонів 486 тисяч. Разом з тим, делеговані повноваження, які виконує управління, на делеговані повноваження в нас було надійшло коштів 894 мільйони 800. Тобто, якщо у відсотках від загальної цифри, то державний бюджет в нас складає 94,4%, місцевий бюджет 5,6%. Загалом надходження до бюджету мають хороші показники. Найбільше коштів витрачається на галузь освіти, соціального захисту, охорони здоров'я та на житлово-комунальне господарство. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин.
У Рівненському музично-драматичному театрі з нагоди 205-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка пройшли урочистості, у яких взяли участь лауреати музично-літературної премії «Мій Шевченко». Про атмосферу та враження, які там панували, розкаже Діана Храбан. Для поціновувачів великого новатора та митця Тараса Григоровича Шевченка у Рівненському музично-драматичному театрі влаштували святковий концерт. Як запевняє рівненська письменниця Ірина Баковецька-Рачковська, цей захід є одним із вдалих варіантів сучасної інтерпретації великої творчості Кобзаря. Творчість Тараса Григоровича Шевченка – це не просто доробок українського письменника чи доробок українського художника. Це, власне, ціла ідеологія, яка формує українську націю. На мові сучасної молоді ми повинні доносити про історію, про постаті, які творили Україну, які творили її ідеологію. Приємно, що до участі в заході долучились не лише представники досвідченого покоління, але й молоді таланти. Знаю його творчість ще з дитинства, адже і бабуся, і дідусь привчали мене до цього. Нагадаємо, що Шевченківська літературна музична премія відбулася днями раніше у 4 вікових категоріях. Діана Храбан, Дмитро Грабовський, випуск новин. Що ж, на сьогодні у мене все. Це були новини Рівненщини за тиждень. Я бажаю вам гарних вихідних, нехай щастить. До зустрічі. Зачіска ведучої від студії краси «Фешн».